Доброго ранку всім. Я майже з'їла всі свої запаси, у мене залишився ось цей шматочок. Майже все з'їла, що мені прислала підписниця. Дякую ще раз Євгенії за те, що забезпечила мене крейдою на декілька місяців. Завдяки їй я знімала відео. І зараз доїм ось цей останній шматочок волинської глинокрейди з такими прожилками заліза. Сьогодні буду замовляти, робити нове замовлення, якщо все буде добре. І, ну, якщо вийде, тоді вам покажу, що я замовила. А це вода з під глини. Волинську, коли кусаєш, у неї спочатку такий присмак асфальту, але це, я б не сказала, що це просто мокрий асфальт. Це саме асфальт влітку, коли він нагрітий дуже сильно сонцем, і потім йде дощ. Ось саме цей смак. Ну, а потім вона така приємно жирно-молочна. Sorry guys, I forgot to describe it in English. This is Волинська clay chalk, natural clay chalk with clay water. It tastes like asphalt that was heated with sun in a sunny summer day, and then it rained, and this is exactly the taste. And after that, after I chew, I feel creaminess and milky taste. Пастою додався смак вершків, немов я попила, і смак сирості. Всім дякую за перегляд. Гарного дня, гарних вихідних. So, the paste added the taste of cream. Like I drank cream. And dampness. The taste of dampness and wet soil. Thank you for watching. Have a nice weekend. Have a nice day. Guys, if you like my content, you can support me on Buy Me a Coffee. You can do it once or you can buy a monthly subscription. There are 8 levels to choose. You can get early access, exclusive videos, private lives, and many more bonuses. The link is in the description. Друзі, якщо вам подобається мій контент, ви можете підтримати мене 3 способами. Перший – Buy Me a Coffee. Там можна зробити одноразовий донат або придбати місячну підписку від 1 долара. Там є 8 рівнів. На кожному рівні різні бонуси, такі як ранній доступ до відео, ексклюзивні відео, закриті прямі ефіри і багато-багато іншого. Другий спосіб – це Donate.ua, донат від 10 гривень. І третій спосіб – це просто скинути на мою картку Монобанк. Всі ссылочки будуть в описі відео.